Вітаю всіх глядачів М-студіо. Підбиваємо інформаційні підсумки 26 лютого. Для вас працює Яна Шершун. Сьогодні у випуску. Знайти винних – вбивство на АЗС. Сільська чи міська? Чия власність? Вирішували засідання виконкому. Виборчий процес стартував. Робота ОВК. Пільгове розмитнення завершено. Результати. Зусилля небайдужих. Допомога чотирилапи. Протягом минулої доби противник 6 разів обстріляв позиції наших військ, тричі застосувавши озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Обстріли вели у районі населених пунктів Лебединське, Водяне, Хутір Вільний, Новоолександрівка та Новгородське і Новотошківське. Внаслідок обстрілів один військовослужбовець об'єднаних сил загинув, один отримав поранення. Підрозділи, на які здійснювався вогневий вплив, дали противнику адекватну відповідь зі штатного озброєння. Втрати противника уточнюються. У Мукачеві ввечері 25 лютого на одній із місцевих АЗС було виявлено тіло 20-річного місцевого жителя зі слідами насильницької смерті. Відомо, що юнак там і працював. Подію кваліфікували як умисне вбивство, вчинене з корисливих мотивів. Більше про трагедію знає Євгеній Пасічник. 25 лютого о 19 годині до мукачівських правоохоронців на лінію 102 надійшов виклик про вбивство, яке сталося на автозаправній станції, яка знаходиться ось за цими зеленими воротами. Як стало відомо, загиблим виявився 20-річний мукачівець. Хлопець працював на АЗС, де сталося вбивство. Знаходиться заправна станція на вулиці Кооперативній. На тілі загиблого правоохоронці виявили сліди насильницької смерті. Відомо, що удари йому наносили по голові. Саме вони і призвели до летальних наслідків. Надійшло повідомлення про те, що в Мукачеві по вулиці Кооперативній побили та пограбували людину. На місці події виїхали працівники поліції, де виявили тіло молодого хлопця без ознак життя з травмою голови. Загиблим виявився 20-річний мукачівець. Оскільки молодого 20-річного хлопця позбавили життя, ймовірно, під час пограбування АЗС у поліції відкрили кримінальне провадження – убивство через корисливі мотиви. Наразі всі зусилля поліції спрямовані на затримання та встановлення осіб, які підозрюються у вбивстві мукачівця. Також слідчі встановлюють можливих свідків та очевидців цієї події. І звертаються до громадян, яким відомі будь-які подробиці, телефонувати на лінію 102 або звернутися у Мукачівський відділ поліції. Цієї неділі у Павшині відбулись збори села. Питання, яке обговорювали найбільше – розвиток села та скільки населений пункт втратив через рішення реєстратора, яким землі Павшина передали Мукачеву. Вже кілька років справи знаходяться у судових інстанціях. На порядку денному фактично мало бути питання, короткий звіт сільського голови, перспективний план розвитку громади і різне. Однак порядок денний змінили. Розпочали з одного з найбільш резонансних питань – земель аеропорту. В інтернет-ресурсі в нас дописувачі дуже часто пропускали питання по аеродрому. Використання аеродрома, приєднання до міста Мукачево, яка вже пройшла наша участь. На сьогодні по реєстрації державній вона є власністю міста Мукачево у межах села Павшино, але проходить далі судовий процес. Підстава міста Мукачево – власність. Вона була постійно використовувана. Підстава перереєстрації. Я далі буду продовжувати, тому що люди багато чого не знають. У 2015 році була подана заява на ім'я державного реєстратора Понухрі, яка в результаті розгляду заяви та поданих до неї документів, зокрема по земельній ділянці, зареєструвала дане право комунальної власності на вказану земельну ділянку за Мукачевською міською радою, тобто за територіальною громадою міста Мукачево. На сьогоднішній день тривають судові процеси, крапка судових процесів не покладена. Прокуратурою Закарпатської області звернута касаційна скарга до Верховного суду. Прокуратура Закарпатської області в інтересах Павшинської сільської ради звернулася до адміністративного суду про скасування державної реєстрації. На їхню користь було прийнято рішення судом першої інстанції, це Закарпатський окружний адміністративний суд. Надалі було подано апеляційна скарга Мукачевською міською радою, провадження у даній справі було закрито. Не погодившись із цією позицією апеляційного суду, що розміщений в місті Львові, Павшинська сільська рада та прокуратура Закарпатської області подали касаційну скаргу, в якій просять все ж таки скасувати рішення державного реєстратора Онуфрій, яке було прийнято в неї у грудні 2015 року.
Нормативною підставою для переходу права власності на земельну ділянку Мукачівська міська рада вважає частину 3 розділу 2 перехідних положень Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розмежування земель державної та комунальної власності, в якому зазначено, що землями комунальної власності відповідних територіальних громад вважаються земельні ділянки, на яких розташовані будівлі, споруди, інші об'єкти нерухомого майна комунальної власності відповідної територіальної громади. Цю норму закону юристи вважають правовою колізією, оскільки вона покликана розмежовувати земельні ділянки державної та комунальної власності, а не відбирати у територіальних громад право власності рейдерським шляхом. Вказаним законом визначено, що у власність переходять земельні ділянки, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна комунальної власності відповідної територіальної громади. Згідно вказаного закону, Мукачівська міська рада мала би право на власність частини земельної ділянки, на якій знаходиться відповідне нерухоме майно. Мова про площу в 11 тисяч, 1 тисячних і 5 цілих квадратних метрів, тобто трохи більше 11 гектарів. Тим часом право власності оформили на земельну ділянку площею майже 227 гектарів. Проте такі дії можуть відбуватись виключно за наявності рішення повшин сільської ради. Хибність підходу Мукачівської міської ради також можна пояснити на наступному прикладі. Згідно статті 120 Земельного кодексу України, якщо ви набуваєте право власності на будинок, будівлю або споруду, що перебувають у власності чи користуванні іншої особи, право власності, право користування земельною ділянкою, на якій розташовані ці об'єкти, припиняються і переходять до особи, яка набула право власності на споруду, що розміщена на земельній ділянці, без зміни її цільового призначення. Відповідно, за цією нормою, якщо трактувати закон так, як його трактує Мукачівська міська рада, всі земельні ділянки комунальної власності на території міста Мукачева, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна інших фізичних чи юридичних осіб, повинні бути перереєстровані у приватну власність цих осіб без жодного рішення чи правочину з боку Мукачівської міської ради. Проте, відповідно до статті 4 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, не повинні порушуватися права та законні інтереси інших осіб у ситуації з привласненими гектарами. Мукачівська міська рада не врахувала ні права, ні інтереси Бовшинської сільської ради, порушивши при цьому норму про те, що розпоряджається землями територіальних громад можуть виключно органи місцевого самоврядування, на території яких знаходяться відповідні земельні ділянки. Ми тоді взяли у приватну, а власність комунальної громади на підставі цього закону. Але ми маємо вам сплачувати за цю землю податки. Ви там звертали увагу, це обов'язково з нашого боку. І в зв'язку з цим, як закінчуться тяжби, обов'язково будемо сплачувати податки. Або як за користування, або як за власність. Гора туди нич немає, тому ви й судитеся, тому вам це не полюбили судитися того. Коли маскаль уже бреше, то значить свій брешу. Він так об'ясняв. Ваше програм. То, що майно забрали, а потім ще й землю взяли без згоди. Ви всі ссилаєте на різні закони, на розміжування і все остальне. І далі ніхто нічого не піднімав ніяке питання, коли перша інстанція суда відбулася у адміністративному суді в Ужгороді і винесли на користь Повшинської сільської ради, тоді ви зразу полюбили Повшинську громаду і рішилися приєднати до неї або її приєднати до себе. Є спорні питання в суді, що земля неправильно поступила в город, і ще нема окончательного, як говориться, судового рішення, чия то приналежність землі. Ну, треба, щоб Мукачево виплатило, 4 роки воно вже не платить, чи 5, сказав токар, що не платить. Значить, треба, щоб за 4 роки воно виплатило 1,5%, хоча в рік вартості це приблизно. Теж озвучили ту цифру, приблизно 10-11 мільйонів гривень. І далі, коли буде підписуватися договір, щоб вона вже ця цифра була зафіксована. Значить, вартості землі, щоб вони платили за оренду. Для загальної інформації, у 2015 році нормативна грошова оцінка земельної ділянки складала 185 мільйонів 990 тисяч 228 гривень. Встановлена ставка податку на землю на 2016 рік – 1%. У 2016 році у зв'язку з індексацією грошової оцінки земель вартість землі зросла до майже 2,7 мільйонів гривень. Встановлена ставка податку на 2017 рік і на 2018 рік – 1,5%. Податок на землю мав скласти майже 4 мільйони. За 3 роки бюджет Павшина мав отримати майже 11 мільйонів гривень.
На 2019 рік встановлена ставка податку на землю 1,5%. Павшино мало отримати майже 4 мільйони гривень за ці землі. Всього втрачено кошти в сумі майже 15 мільйонів гривень. Чому сільська рада не прийняла жодних дій щодо наповнення бюджету? Чому про судову справу про рейдерство землі не обговорювалось на громадських зборах у 2018 році? Чи варто допустити тут корупційну складову? На зборах 24 лютого 2019 року представники міськвиконкому пообіцяли, що в разі ухвалу суду вердикт буде не на їхню користь, то міська рада відшкодує всі збитки. Досі плата за землю не здійснювалася. Очевидно, у представників міста є надія, що об'єднання відбудеться і справу буде закрито. Тому й виникає питання, чи не саме тому, що справа наразі у судових інстанціях і виникла настільки гостра необхідність у міської влади Мукачева приєднати до себе Павшино. Як вирішиться справа у судах та що кажуть щодо збитків у прокуратурі, повідомимо у наступних випусках, адже у цій історії крапку ставити зарано. Розслідування ще тривають. Говорили про соціально-економічний розвиток міста та про виконання бюджету. В Мукачеві провели чергове засідання виконавчого комітету Мукачевської міської ради. Також на зібранні про свою діяльність прозвітувала низка комунальних підприємств міста. Детальніше у сюжеті Світлани Комлєвої. Середньомісячна заробітна плата штатного працівника за третій квартал 2018 року, згідно статистичних даних, по місту склала 8527 гривень, а от середня пенсія мукачевців на 1 січня становила 2185 гривень. Про це розповіла начальник відділу економіки Мар'яна Дерев'яник. Також підбила підсумки виконання програми економічного та соціального розвитку Мукачева. За підсумками 2018 року обсяг реалізованої продукції промислових підприємств міста згідно щомісячної звітності та за статистичними даними становить 2 мільярди 647 679 тисяч гривень. А середньомісячна заробітна плата штатного працівника згідно статистичних даних за третій квартал 2018 року по місту склала 8527 гривень. Матеріальну допомогу отримали майже 4800 мукачівців на суму 14 мільйонів 800 тисяч гривень, в тому числі за допомогу на дороговартісне лікування. За 2018 рік до загального фонду міського бюджету міста Мукачево надійшло 568 мільйонів 807,6 тисяч гривень податків, зборів та інших доходів. При уточненому плані 565 мільйонів 235,4 тисячі гривень. Понад план надійшло 3 мільйони 572,2 тисяч гривень. Говорили на засіданні про виконання міського бюджету. Так, за 2018 рік до загального фонду міського бюджету надійшло 568,8 мільйонів податків, зборів та інших доходів. У звітному періоді приріст надходження бюджету міста у порівнянні з 2017 роком склав суму 63,3 мільйона гривень. Притерпний рост 112,5%. З державного бюджету одержано субвенції на загальну суму 510,4 мільйона гривень. Рішення, які прийняли на виконкомі, стосувалися і приватизації квартир, закріплення території обслуговування за закладами освіти, демонтажу об'єктів зовнішньої реклами та надання дозволів на її розміщення. Після розгляду усіх питань прозвітували керівники частини комунальних підприємств міста. У цьому році підприємством було прийнято заповнено 49 151 тонн твердих побутових відходів і отримано доходів на загальну суму 4 543 500 гривень. Окрім ММКП «Чисте місто», відзвітували такі комунальні підприємства, як Центр контролю за тваринами, Міжнародний аеропорт Мукачево, Туристичний інформаційний центр, міська друкарня, Мукачевський кар'єр та бюро технічної інвентаризації та експертної оцінки. Не сказано ні в одному звіті про фінансовий стан, про фінансові результати і так далі, і так далі. Ви розумієте, говорити, скільки ми праздників зробили, скільки ми відкрили пам'ятників, або які у нас пункти збору мусора і так далі. Кожен з нас хотів би зрозуміти, скільки використано бюджетних коштів для того, щоб утримувати ці комунальні підприємства. Кожен би хотів почути їх фінансовий результат. Уже третій рік підряд вони звітують і ніколи не говорять, що вони збиткові. Фінансуються за рахунок бюджету, фінансуються за рахунок коштів, які сплачують наші люди. І, на жаль, ефективність цих комунальних підприємств ми не бачимо зовсім. Вже на сесії Мукачевської міської ради депутати розглянуть низку не менш важливих питань для міста.
Цими днями до поліції звернувся представник одного із кандидатів на пост президента України з повідомленням про спробу підкупу голосів двох жителів Ужгорода. Наразі кримінальне провадження не відкрито. Поліція перевіряє надану інформацію. Якщо повідомлення підтвердиться, правоохоронці у терміновому порядку занесуть відомості до єдиного реєстру за статтею 160 Кримінального кодексу України, тобто підкуп виборців. Поки що дані, представник якого кандидата звертався та, власне, представник якого з них намагався купити виборців, у поліції не розголошують. Грошова винагорода передбачалася за надання громадянами своїх персональних даних. Як би вони в подальшому використовувалися, це має з'ясувати слідство, так само, як і встановити всі обставини даного інциденту. З приводу, власне, того, за кого пропонували голосувати та хто звертався до даних громадян, поліція інформації не надає, оскільки це є персональні дані, а правоохоронці залишаються поза політикою. Якщо повідомлення підтвердиться, винним загрожує позбавлення волі до 3 років. А ми, у свою чергу, нагадуємо, що у разі спроби підкупу громадянам слід звертатися до поліції на лінію 102, а також проводити фото-відеофіксацію неправомірних дій. В Ужгороді розпочала свою роботу окружна виборча комісія територіального виборчого округу номер 68 з чергових виборів президента України, які відбудуться 31 березня 2019 року. Більше про ОВК та виборчий процес в обласному центрі дізнавалися наші журналісти. В останній день 18 лютого ЦВК затвердила на Закарпатті 6 окружних виборчих комісій. Центри округів створено в містах Ужгород, Мукачево, Тячів, Хус, Виноградів та Свалява. Всі вони вже запрацювали, адже за законом після створення вони мають 2 дні, щоб розпочати роботу. У Тячеві члени ОВК прийняли присягу одразу наступного дня, тобто 19 лютого, інші 20-го. Проте поки що тільки Свалявська ОВК залишається без керівника. Його обов'язки виконує заступниця голови. Люди, які призначені на ці посади, не з'явилися. Разом з тим ОВК запрацювала, оскільки там був кворум. Я думаю, що це пов'язано з тим, що люди, які призначені на посади керівника і секретаря, вони або фізично не проживають в області, таке може бути, ну або просто, можливо, з тих чи інших причин не хочуть бути членами ОВК. На всіх ОВК працюватимуть 240 членів виборчих комісій. Їх подали 36 кандидатів на пост президента. Багато хто з них вже працював у виборчій комісії під час виборів у 2015-му. До прикладу, Олександр Волосянський працюватиме на ТВО номер 68 в Ужгороді. Округ охоплює 143 дільниці безпосередньо в обласному центрі, районі та місті ЧОП. За виборами разом з ним слідкуватимуть 34 члени ОВК, адже порушень у день виборів, як пригадує Олександр Волосянський, вистачає. Найчастіше буває, що видача бюлетеня виборцю, який не приздвів посвідчення особи, тобто паспорт із фотографією, пофотографують свій бюлетень. Якщо відбувається десь якесь порушення, нас викликають, є багато телефонів стаціонарних, близько 10 телефонів, тобто один стаціонарний телефон за 10 дільницями приблизно закріплений, за 15 вони можуть нам зателефонувати, викликати. Однак, як показує практика, за більшість порушень винні так і залишаються непокараними. В першій школі початкові викликали поліцію, там сидів спостерігач від певного кандидата, то були місцеві вибори, і мав якісь списки незрозумілі людей, щось відмічав, там хто прийшов, хто не прийшов, тобто, але викликали, ну, поліція з ним поговорила, тобто не вчинила ніяких дій, навіть щоб зупинити, ну, і невідомо. Я думаю, що там нічим, якби винні не були покарані. Дослідники не сумніваються, що під час цьогорічних виборів порушень не уникнути, не виключають і зовнішній вплив на вибори. Безумовно, це традиційні форми, це кібератаки, це маніпуляції в соціальних мережах, а також різні спецоперації інформаційні. Чи готові ми протистояти? Питання насправді риторичне. Є у нас і позитивні кейси. У нас досить гарно працюють ЗМІ в напрямках «Stop Fake». Станом на 25 лютого до правоохоронців надійшло 65 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. У більшості відсутні відомості про тираж та осіб агітаційних матеріалів кандидатів, відповідальних за їх випуск. На правопорушників складено 17 адмінпротоколів, які скерували до суду. Також поліція отримала повідомлення про спроби підкупу голосів в Ужгороді, але ця інформація не підтвердилася. Поліція Закарпаття надалі відслідковуватиме ситуацію в краї і зробить все можливе і передбачене законом, аби вибори в Закарпатті пройшли у правовому полі. Водночас правоохоронці залишаються поза політикою і не втручатимуться сам процес виборів. Цього року ЦВК зареєструвала рекордну кількість охочих поборотися за найвищу посаду в країні – 44 кандидати. Закарпаття вже встигли відвідати 3 з них, а тим часом до виборів залишається трохи більше місяця.
Петро Порошенко підписав закон, який забороняє громадянам Росії брати участь у виборчому процесі в Україні. Відтепер представники країни-агресора ніяк не зможуть бути офіційними спостерігачами на президентських, парламентських та місцевих виборах. Відповідно до закону номер 9524, спостерігачами на виборах в Україні також не можуть бути і ті громадяни, участь яких ініціювала або внесла Росія. Порошенко підписав закон сьогодні, 26 лютого, а набере він чинності наступного дня після публікації в офіційній пресі. Проєкт був розроблений з метою мінімізувати ризики та загрози втручання Росії у проведення виборів в Україні. Зокрема, СБУ раніше попереджала, що Кремль готує безпрецедентне втручання у вибори та планує витрати на роботу своїх спецслужб близько 350 мільйонів доларів. Ужгородський підприємець, який виманив у 36 людей понад 280 тисяч гривень, опинився на лаві підсудних за підозрою в шахрайстві. Обвинувальний акт затвердила і скерувала до суду Ужгородська місцева прокуратура. Вже встановлено, що підозрюваний, входячи в довіру до ужгородців, пропонував їм встановити за привабливими цінами нові металопластикові конструкції – вікна та двері. Проте, отримавши завдаток, умови укладеного договору чоловік не виконував. Ужгородець, входячи в довіру до основному потерпілі є пенсіонери, до людей похилого віку, пообіцяв їм встановити вікна, двері металопластикові, отримавши завдаток, він свою частину умови угоди не виконував. Станом на момент скерування обвинувального акту до суду, кошти потерпілим не відшкодовані. Закарпатці дедалі частіше крадуть газ. Кількість виявлених фактів зросла на 24%. У 2018 році спеціалісти ПАТ «Закарпатгаз» виявили 844 випадки несанкціонованого відбору природного газу. Найчастіші порушення – робота втручання газових лічильників, зрив або пошкодження пломб на запірних пристроях, інвентарних заглушок, несанкціоноване відновлення газоспоживання. Нерідко такі справи доводять до суду. Загалом, за 2018 рік порушники спричинили збитки у розмірі майже 7 мільйонів гривень. ПрАТ «Закарпаттяобленерго» опублікувало черговий графік відключення світла у деяких районах області в період з 25 лютого до 1 березня. Як раніше зазначалось, вимкнення світла пов'язане з досконаленням електричної мережі або аварійними роботами. Ознайомитися з розкладом можна на сайті відомства. Завершився пільговий період розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією. Від закарпатської митниці ДФС держбюджет отримав 1 мільярд гривень. Про те, які автомобілі найчастіше ставили на облік в Україні, знають наші журналісти. Майже на 1 мільярд гривень поповнили держказну закарпатські митники під час дії пільгового періоду зниженої ставки акцизного податку на розмитнення авто. З 25 листопада розмитнили майже 16 тисяч машин, з яких 12 тисяч є в рублях і стали третіми в Україні за підсумками роботи. Майже 1 мільярд гривень прибутку. Із них майже 700 тисяч – це доходи, які підуть до пенсійного фонду. На 49 мільйонів 402 тисячі власники авто на євро-номерах сплатили і штрафів за перебування на митній території України з порушеннями митного кодексу. Митники кажуть, значна частина коштів за розмитнення поповнить пенсійний фонд. Свою ж роботу оцінюють як задовільну. Зняття соціальної напруги в нашому регіоні, яка у нас була присутня з тим явищем, яке ми називали «пересічка», це також наше закарпатське брендове сленгове митне слово «пересічка», знімається потрохи напруга з кордонів. Кладу руку на серце, я вам кажу, що ми з цими завданнями всі впорались. За приблизними підрахунками митників, машин, які порушили терміни транзиту, в області в'їхало близько 34 тисячі. Тож нагадують і про штрафи, які чекають на водії вже з 23 травня. До 23 травня вони мають бути вивезені. Лише після 23 травня набувають чинності норми, згідно яких повноваження мають і органи поліції, які можуть перевіряти правомірність керування цим транспортним засобом, і набувають чинності три норми Митного кодексу, згідно яких будуть нові розміри штрафів. Ну а найпопулярніші марки, які розмитнили в області – це Volkswagen, Skoda та Mercedes-Benz. Найдешевший з оформлених автомобілів – Opel Zafira 2001 року. Його вартість становила 453 долари США. Найдорожчий – Cadillac Escalade 2018. Він обійшовся власнику у 73 515 доларів.
Експерти Асоціації торговельних мереж України проаналізували, у яких регіонах найдорожче та найдешевше м'ясо за офіційною статистикою на початок лютого та склали відповідний рейтинг. За словами Олексія Дорошенка, очільника Асоціації, Київ є найдорожчим містом країни для любителів м'яса. Столиця також входить до топ-3 найдорожчих регіонів за всіма видами м'яса та сала, окрім курки. Проте столиця у рейтингу друга після Закарпаття. Саме у нашій області м'ясо найдорожче, згідно з оприлюдненою інформацію, 122 гривні 70 копійок за кілограм. Закарпатців статистика не дивує. Звісно, що рідше. Зарплати то на місці стоять, а ціни ростуть у блуди, як бідним людям виходити. Да. На овочі, які то дорогої. Куди годиться цибуля вже, дивіться, 25-24. Хоча закупки дуже дешеві, скота, я хочу сказати, а ціни у тройному йдуть. На селах люди жалуються, що невигодно їм кормити, здавати м'ясо. Не мають люди чим кормити, та і все. Та й за того, що не є натурального продукту, та і все. За того і не є чим кормити, і нема смислу держати худобу людям. Кури тримаємо вдома, коза у нас є вдома. Чого нема? Є. А свині? Ні, свині не тримаємо тепер уже, на жаль. Стараємося не тримати, бо й нема чим кормити. Кажуть, то за тим треба уход постійний. І трата часу, і городи, і не успівається. Якщо так реально подумати, то дійсно, що якщо корм дорогий має, виходить, що і м'ясо дорожчає. Ну, я не знаю, чому така ціна, але м'ясо купуємо. По необхідності беру. То досить жаль, що дорожчає, бо всі зарплати, пенсії не ростуть. То одна проблема. Друга, всі корма і так далі теж дорожчі. От то і скажу на тому. Ну, а люди, на жаль, менше стали їх держати, ціна росте. Ну, я, допустим, м'ясо їм дуже умерено. Знаєте, я нажимав на салатика, на таке старався мало. Та не за то, щоб зекономити, а просто ну, у мене такий возраст, що я старався не дуже мало їсти. Більше про причини високих цін на м'ясо в області, де зарплати в громадян одні з найнижчих в Україні, розкажемо у недільному випуску «7 днів». У Кабміні працюють над розробкою нових державних будівельних норм, які дозволять осучаснити приміщення судових установ. Нові норми передбачають, що у більшості державних та інших адміністративних установ України на зміну застарілому проєктуванню холів прийде формат відкритого простору без зайвих стін та перегородок – так званий open space. В уряді припускають, що таким чином установи стануть не лише відкритішими та прозорішими візуально, але й у своїй діяльності. Публічний простір у судах планують осучаснити, створивши зручні та комфортні для відвідувачів холи та зали очікування. Приміщення судів також мають передбачати обов'язковий безбар'єрний доступ для людей з інвалідністю та належні умови для відвідувачів з маленькими дітьми. Ще одну скажену лисицю відстрелили на Мукачівщині в урочищі Латориця. Те, що тварина була інфікована, підтвердила експертиза. З метою координації заходів з локалізації та ліквідації сказу найближчим часом заплановано засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Мукачівській РДА, де буде затверджено план заходів з попередження, поширення та ліквідації сказу. Нагадаємо, кілька днів тому скажену лисицю відстрелили в урочищі Зеленина, також Мукачівського району. Відновлення, стерилізація, повернення. У Мукачеві в центрі контролю за тваринами вболівають за кожну безпритульну звірину. Тому щойно надходить сигнал, відразу поспішають на допомогу. Більше про небайдужих містян розкаже Ірина Грабко. Вже довгий час ця самка 8 років живе на вулиці Фурмана в Мукачеві. Як розповідають нам Юрій та Єрміла Кость з центру контролю за тваринами, люди вже декілька разів зверталися до них, аби допомогти собаці, в якої явні проблеми зі здоров'ям. Ми за неї вже, як каже, полюємо не перший день. Її бачать, ми приїжджаємо, вона десь вже ховається. Собака з пухлиною досить такий неетичний вигляд має, і плюс тварина страждає. Ну, сьогодні нам вдалося нарешті її впіймати. Небайдужі мешканці міста бачили нараз цю тваринку з пухлиною. Ну, звісно, дуже така не дуже картина хороша. Тому визвали нас, центр контролю за тваринами, щоб ми спіймали цю собачку і відвезли до лікаря. Зараз
У ветлікарні на собаку чекав повноцінний огляд лікарів. Бакалітова фанера. Добре. Ветеринарний лікар Іван Каганець каже, перед операцією тваринам потрібно зробити УЗД, аби побачити, чи операбельний чотирилапий пацієнт. Первинна оцінка даної тваринки така, що у неї мастопатія розвинулася, і лікарем-анестезіологом буде дана оцінка про допуск до операції або недопуск. Для того відібралася вже кров, проведено УЗД. Як розповідає ветеринарний лікар, його пацієнтами часто стають вуличні собаки, травмовані у ДТП, покусані та з такими проблемами, як ця самка. Волі часто привозять навіть з такими проблемами, як і цей пацієнт. Одна з основних причин, що вуличні собачки, якщо за ними не слідкують, розвивається ця мастопатія. Після операції та декількох днів реабілітації в клініці собака повернеться на свою рідну вулицю. Це важливо для того, аби на її місце не прийшли інші вуличні пси, каже Юрій Кость. Місто, як всі знають, це кормова база. Вона притягує до себе тварин із лісопосадок, із лісів. Тварини звідти можуть потрапити заражені сказом. Для того, щоб цього не було, ми здійснюємо програму відлов стерилізації повернення. Аби на місцях була стала кількість собак, їх стерилізують, агресивних виловлюють. Відповідно, працівники центру намагаються створити баланс, в якому вуличним собакам і людям буде комфортно співіснувати. Весна настане вже цього тижня, однак чекати весняної погоди ще не варто. Антициклонічна циркуляція Західної Європи обіцяє жителям області температурний режим від 0 до 5 градусів морозу вночі та від 2 до 7 тепла. На високогір'ї подекуди буде триматися мороз до 3 градусів, а от на рівнині, особливо 27 до 28, буде температура повітря прогріватися подекуди до 9 градусів тепла. Варто чекати цього тижня опади, проте переважно незначні – 27 та 28 лютого. В ці ж дні синоптики передбачають і сильні пориви вітру. Щодо небезпечних явищ, то варто відмітити, що цього тижня ми очікуємо посилення вітру. Це буде в день 27 та вночі 28 лютого у зв'язку зі зміною барічного поля у приземному та висотному шарах. Буде посилення вітру по території області в межах 7-12 метрів на секунду, поривами 15-20 метрів на секунду. На високогір'ї подекуди швидкість вітру сягатиме навіть до 25 метрів за секунду. Ось це, на що варто звернути увагу протягом цього тижня. І подекуди на гірських ділянках доріг ще зберігатиметься ожеледиця. Таким було останнє повідомлення інформаційного блоку 26 лютого. А вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Чи добудують Буштинська переправа? Допомога від держави, субсидії для населення. Таким повідомленням завершую сьогоднішній випуск. Бажаю лише гарної погоди і найби вже весна.